8 травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні в Україні, так як і в більшості європейських країн. Чимало українців і досі святкують нав'язаний радянською владою День перемоги 9 травня. На 10-й рік війни в Україні ми запитали чернівчан про 8 травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом. Чи знаєте, який день відзначають сьогодні? День пам'яті та День перемоги над нацизмом. А що символізує мак? Ну, це, наче, земля в крові, та як поле маків. Чи знаєте, який день відзначають сьогодні? Так, День пам'яті та примирення. Чи знаєте, який день відзначають сьогодні? 8 травня зараз. День пам'яті загиблих Другої світової війни. Так, а що символізує мак? Мак – це кров наших побратимів, наших дідусів, наших бабусь, всіх тих, хто загинув цю кляту війну, яку ми зараз продовжуємо. Чи знаєте, який день відзначають сьогодні? День пам'яті у Європі. Ні, не знаю. Він найліпше знається у цьому, я не дуже. День пам'яті у Європі сьогодні відсвятковують. А що означає символ маку? Символ маку означає усіх людей, хто помер під час Другої світової війни, у пам'ять до них. Ну, сьогодні взагалі-то 8 травня, наскільки мені відомо, що це є день примирення. Тобто, можливо, ну, кожного дня святкується дуже багато різних свят, але це основний день, тому що ми повинні пам'ятати про ту жертву, яку склали наші попередники, тобто наші, кожного в родині хтось був в Великій Вітчизняній війні, тому що це була війна з фашизмом. В 45-му році вона закінчилася Днем перемоги. Але оскільки, скажімо так, що зараз трошки помінявся фашизм, бачите, він перейшов із Німеччини до Росії, тому я думаю, що правильно ми зробили, що ми це зробили День примирення між усіма конфесіями, між усіма людьми, націями, країнами. І дуже хочеться, щоб Росія зрозуміла, що вона нас не визволяє ні від кого, і ми хочемо жити мирно. Ну, Росія собі хоче святкувати 9 травня. Ну, здоров'я, хай собі святкує День Побєди.